Привітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього. Станом на 28 лютого росіяни і далі просуваються біля Авдіївки, але темпи цього просування спадають поступово. Українські військові укріплюють лінію оборони на Авдіївському напрямку, і там же відбуваються вже і ротації певних підрозділів, які тривалий час Авдіївку обороняли. 110-ту бригаду, наприклад, відправили на ротацію, на відпочинок. Тривають також важкі бої в Іванівському біля Бахмута і в Кліщіївці, так само на південь від Бахмута теж проводилися атаки і відповідні бойові дії з боку наших військ. Будемо в деталях оглядати бахмутський напрямок. Ну і яка ж ситуація у Часовому Яру станом на сьогоднішній день. Україна тим часом продовжує збивати ворожі бомбардувальники Су-34. За минулу добу наш командувач повітряних сил прозвітував про 2 збиті ворожі літаки. Поговоримо про це так само в деталях, а так само зачепимо тему дійсно із ідеєю Еммануеля Макрона допомогти Україні військами, як яка країна реагує, які вже є реакції на теперішній день. Скажу відразу, що не тільки негативні, як виявилося, хоча я до цієї теми доволі скептично ставився. Отже, рухаємось до карти бойових дій, і, власне, ми першу ділянку фронту від Куп'янська через Сватове аж до Лиману пройдемо сьогодні доволі оперативно і швидко, оскільки відразу ж скажу, що звідси новин небагато, окрім того, що відбуваються бойові дії біля Синьківки. І, наприклад, той же Машовець, Костянтин Машовець, пише, що ворог прагне не перейти Оскіл, ну, наприклад, в районі Дворічної. Від цих намірів тут ворог ніколи не відмовлявся. Це вище Куп'янська, значно вище по течії річки, вище Синьківки, приблизно кілометрів на 15. Тут, ми знаємо, є розбиті переправи. Раніше тут була переправа і міст через Оскіл. І якраз в районі Дворічної ворог прагне висадитися на протилежний берег ріки Оскіл і, відповідно, там якийсь розвинути свій плацдарм. Це може статися така спроба висадки ще вище, ближче до російського кордону, район Лиману II, Петрівки. Свого часу з'являлися повідомлення про те, що росіяни от у цьому районі, на півночі Харківщини, на окупованих територіях, висаджують, зокрема, інженерні підрозділи, які мали би займатися налагодженням понтонних і мостових переправ. Але відтоді вже декілька місяців минуло, ще восени ми про це говорили, і жодна така спроба ворога не те, що не увінчалася успіхом, але і зафіксована не була. Тобто наші би точно зняли з дронами, як працює українська артилерія по подібних понтонних переправах, які б росіяни пробували тут наводити. Отже, ця історія не закінчена, очевидно. Росіяни будуть накопичувати резерви і пробувати з різних сторін підступитися до Куп'янська. Але поки що, на щастя, ситуація доволі таки контрольована. І ворог успіху в Синьківці, бо поблизу неї немає. Далі район Табаївки, так само, як ми бачимо, суттєво не змінився. І тут продовжує воювати 67-ма бригада добровольчого українського корпусу і також інші задіяні підрозділи, які тримають тут оборону, проводять стабілізаційні дії. І ворог далі Табаївки і Крохмального не посунувся. Знову ж таки, найбільш складною ситуація, якщо ми говоримо про якраз цей північний відрізок фронту, залишається біля Тернів і Ямполівки, це Лиманський напрямок від Креміної, де продовжують тиснути росіяни в напрямку річки Жеребець, і 2 кілометри від цієї річки їх відділяє. Наші військові стримують ворога у балках і ярах біля Тернів, біля Ямполівки. І це вже місяцями триває, фактично, бої в цьому районі. Були певні просування ворога тут ще у січні, скажімо так, але відтоді ситуація більш-менш стабільною, але вкрай напруженою залишається. Бомбардування різноманітних українських позицій, укріплень спостерігаються також поблизу Сіверського Донця в районі села Білогорівка, де росіяни теж застосовують активну авіацію, аби покращити своє становище і вибити українських оборонців, захисників із Білогорівки. Однак успіху в цьому не мають, і ми бачимо, що напрямок їхнього удару тут стабільно фіксується на карті. З боку північного сходу росіяни атакують у напрямку промзони, кар'єру, який розташований в селі Білогорівка. Але просування ворога теж в бік Сіверська тут не є зафіксовано. Ясно, що найближчими
днями, найближчими тижнями до виборів Путіна цей тиск на різні ділянки фронту буде лише зростати, адже росіянам треба похвалитися чимось перед перевиборами Путіна, якимись здобутками територіальними. На Білогорівку може теж цей тиск зростати. З іншого боку, на Сіверськ росіяни пробують атакувати з боку Веселого Спірного через село Виїмка, де проходить залізниця і дорога на північ до Сіверська. От місто Сіверськ, безперечно, є їхньою проміжною метою на Донеччині уже. Ну і далі на Бахмут ми спрямовуємо свої погляди, дивимось, як розвивається ситуація тут. Знову ж таки, у нас немає змін, на щастя, за минулу добу по карті. Вже дві доби ми бачимо, що взагалі не було тут змін біля Хромового Іванівського. Однак наші військові, це от ще зміна на 25 число, а за останні 2-3 дні по карті змін немає. Хоча наші військові, повторюсь, знову ж таки пишуть активно про Іванівське і розвінчують вкиди ворожої пропаганди, яка вже розганяє тему про те, що Іванівське чи то окуповано, чи то наполовину окуповано. Наразі ж те, що підтверджують наші військові, мова йде про те, що Іванівське контролюють українські війська. Тривають бої в центральній частині і в північно-східній частині села. Зокрема, ворог тут якраз із півночі і підходить до Іванівського, от з боку траси. Росіяни ж рухалися якраз от із цього напрямку, зайнявши висоти за Хромовим, і далі намагалися тиснути вже на саму трасу і на північ Іванівського. Ну і зі сходу, з Бахмута, так само ворог атакує цей населений пункт. Однак, загалом Іванівське контролюють в переважній більшості територію цього колись населеного пункту українські військові. Про закріплення противника, чи тим більше про повну окупацію, мова взагалі не йде. Це я цитую одного із наших військових, який в телеграм-каналах відписався про ситуацію в Іванівському у деталях. Ну, тим часом ворог сконцентрував свої зусилля на бомбардуваннях Часового Яру. Ми вчора розглядали, які райони підпадають під такі бомбові удари найпершим чином. Йде мова, зокрема, про райони Жовтневий, Новий і найбільш східний район міста. Ви мені в коментарях написали, що він, хтось із наших глядачів в коментарях написав, що цей район називається Канал, так, якщо я не помиляюся, я правильно запам'ятав назву. Тут є декілька кварталів багатоповерхівок, і ми вже і вчора бачили кадри, як бомби падають по Часовому Яру, по цьому району, очевидно. І знову нові вже з'явилися відео із цього міста, яке росіяни бомбардують. Бачимо зйомку із висоти, із дрона, і падають, власне, каби на місто Часів Яр. Руйнівні такі удари. Раз там п'ятиповерхівки, таке враження, розташовані, і от їх намагаються знищити росіяни важкими коригованими бомбами. І є також відео від нашого військового, який фіксує літак ворожий у небі, і це вже звична картина для оборонців і Часового Яру, та інших напрямків, коли з'являється такий слід від літака в небі, його траєкторія польоту, і далі вже на розвороті ці літаки, а швидше за все це Су-34 винищувачі, бомбардувальники, скидають такі бомби і розвертаються, летять назад у бік зони російської окупації. Можемо подивитися, власне, як наші військові коментують такі моменти. Оце літак максимально близько підлітає до передової. Як тільки він розвернеться, це буде означати, що він випустив керовані авіабомби, КАБи. Дивимось, чекаємо. По-моєму, пішов на розворот. Так, все, він розвернувся, це означає, в цей момент він випустив керовані авіабомби. А зараз по радійці передадуть, що нам всім треба ховатися. Ну, ось такий момент, вже бачимо, що знають, як реагувати наші військові, і бачачи такий, спостерігаючи такий слід від ворожого літака, навіть фіксують момент, коли скидає бомби цей літак. Таких літаків в Росії стає поступово менше. За останні неповні два тижні загалом 10 бортів Росія втратила якраз у ході бойових дій, і найчастіше наші повітряні сили звітують про збиття саме Су-34-го винищувача бомбардувальника. Вчора Микола Олещук, генерал-лейтенант і командувач повітряних сил, написав аж про два таких збитих літаки, опублікував от такий кадр, власне, це силует літака, який палає, горить і падає, і розвалюється на ходу. На фото не знак оклику і не знак питання, написав генерал-лейтенант Олещук.
Це палаюча російська сушка, щоб ніхто й не сумнівався. Ну і далі він написав також деталі про те, що близько 14-ї години дня відпрацювали по черговому Су-34, напрямок той же, тобто східний напрямок. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали би замислитись, принаймні на якийсь час, припинити авіаційні м'ясні штурми. Що ж, працюємо далі. Ну і російські блогери, авіаблогери, скажімо так, Z-блогери, авіаблогери, наразі намагаються заперечувати всіляко аж такі втрати в російській авіації. На окремі випадки вони підтверджували, однак про 10 збитих літаків росіяни воліють мовчати, не договорювати або заперечувати, що таке сталося. Ну, зрештою, самі російські льотчики, очевидно, в курсі, бо коли вони повертаються на базу, то бачать, хто повернувся, а хто ні, і ясно, що у їхньому середовищі є знання справжні про те, які втрати російської авіації в ході виконання бойових завдань якраз в зоні окупації, в зоні проведення бойових дій на сході України. Наші військові, бачимо, застосовують різноманітні прифронтові, скажімо так, системи ППО, можливо, це мандрівний Петріот, можливо, якісь інші зразки, може навіть схрещені, гібридні зразки систем ППО, але вони дають свій результат і вдається збивати російські літаки, великі такі, як А-50, навіть з того боку Азовського моря. Ми про це поговоримо. Вже на Краснодарському краї ці літаки падають і, звичайно, що над лінією фронту. Тим часом, друзі, у нас є важливий збір. Ми тільки закінчили позавчора підбивати підсумки попереднього збору. В п'ятницю, нагадаю, ми зібрали для 93-ї бригади «Холодний Яр» суму на 4 мавіки, 3 тенічні мавіки, дрони. І дякую вам за таку активність під час цього збору. Зараз маємо новий челендж, нове завдання. Зараз ми покажемо деталі цього збору на нашому сайті fun24tv.ua. Власне, збираємо ми на фонд «Транзит» із автовишкою для 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Це подарунок буде такий для ремонтного батальйону бригади. Пікап із автовишкою, який може підіймати поламану техніку, обстріляну техніку. Бригада дуже активно воює на гарячих відтинках фронту. І потрібно зібрати 460 тисяч гривень, аби оце чудо техніки викупити. Тобто ми його вже знайшли і забронювали, цей форт із автовишкою. Треба його придбати для наших військових, які звернулися до 24-го каналу з проханням про допомогу, аби таку машину отримати у своє розпорядження і вже нею рятувати, відтягувати, ремонтувати бригадну техніку. Ну, це дійсно справжній скарб для ремонтного батальйону був би. Власне, от ви щойно бачили і деталі монобанки, PayPal, усі деталі, за якими можна задонатити. Є ще QR-код, за яким ви теж можете перейти зі смартфона, і теж у всі ці деталі там буде вказано опис збору, призначення і реквізити. Тож закликаю кожного нашого глядача огляду карти бойових дій донатити. Знаю, є такі, хто в коментарях писали там ввечері в п'ятницю, в суботу, що вони хотіли задонатити на 93-ю бригаду, але вже не встигли, бо збір був дуже швидко закритий. Ми зібрали необхідну суму. Маєте нагоду долучитися до цього збору, не менш важливого, я вважаю, бо ремонт техніки – це таке болюче і чутливе, і дуже важливе питання, проблема, яка завжди виникає на фронті, на передовій. Отже, маємо такий збір. Вірю, що ми за декілька днів, якщо не сьогодні, то до кінця тижня його закриємо. Ще буду завтра нагадуватися, якщо треба буде дозбирати необхідну суму. Наразі дякую кожному нашому глядачеві за активність, за підтримку наших зборів і підтримку, відповідно, сил оборони наших Збройних сил України. І от навіть такі необхідні виклики, проблеми ми закриваємо доволі оперативно. Далі до Авдіївки. Рухаємося по карті бойових дій. Отже, в нас біля Бахмута, як бачимо, ситуація за останні два дні не змінювалася. По Авдіївці вона змінюється цього тижня, і за останні дні ворог накатом таким намагається зайняти якнайбільшу територію на захід від Авдіївки. Декілька сіл вдалося окупувати росіянам. Зокрема, останні такі рухи були зафіксовані за минулу добу на південь від Степового. Це ділянка, яка перебувала у сірій зоні, ось ця ділянка. І росіяни тут вирівняли лінію фронту, зуміли підійти, ну ще не до кінця вирівняли, я поспішаю з висновками, тут переважно сіра зона, але зуміли підійти зі Степового на південь
більше як на кілометр. Це дорога, яка з'єднує, власне, Степове і в бік Ласточкиного йде через лісопосадки, лісосмуги. І тут росіяни проводять активні бойові дії, намагаючись зайти і в Бердичі. Бердичі вони забігають, деколи вриваються, але їх там вибивають і знищують українські військові. От, зокрема, боєць 3-ї окремої штурмової бригади описує події в цьому районі так. Після захоплення Степового росіяни кидають на Бердичі. За останню добу ми знищили 5 БТРів, які рухалися зі Степового. Ну, БТРи порожні не їздять, ми ж це розуміємо. Окупанти вже намагаються проскакувати у південну окраїну Бердичів, де отримують тягла, готуються до масивного штурму Орлівки. Орлівка – це в нас південніше село, де теж вже половина села у сірій зоні і бої тривають. Отже, тут готуються до масивного штурму. Окупанти на окраїнах Орлівки вже купа ворогів готових до штурмових дій. Йде безперервна мінометна і артпідготовка різних калібрів, стягують резерви. З позитивного плачуть росіяни в радіоефірі, що хорошо працює треп, літати дронами очень тяжело. Ну і про перспективу подальших боїв. Цей же боєць пише про те, що основні свої сили росіяни кидали на прорив наших ліній і володіння Авдіївкою, і навколишніми селами. Своє завдання вони поступово виконали, але сточили найбоєздатніші підрозділи на цьому напрямку, тож далі почнуть буксувати. Ну, побачимо, власне, чи ворог буде сповільнюватися. Зараз бачимо, що поступово, і це природньо, темпи російського просування падають, оскільки українські військові підготували вже оборонну лінію. Ну, наскільки це було можливо, але тут є і природні, зокрема, певні умови, бар'єри, аби вибудувати оборонну лінію от в районі Бердичів, Семенівки. Ми вже говорили про те, що тут є і водойми, і певні пагорби, висоти, які дозволять ворога стримати по цій лінії. Є оборонні лінії і далі збудовані. Знову ж таки підкреслюю, що ми тут зараз жодної військової таємниці не видаємо. Знаємо, що в районі Карлівки, зокрема, є великі водосховища, які можуть використовуватися як оборонна лінія. І далі так само йде гряда от таких от висот, пагорбів. От Євгенівка, Сокіл, Комишівка, оці населені пункти. Це вже інша оборонна лінія на випадок, якщо росіяни будуть поступово просуватися за Семенівку, за Уманське. І я би сказав, що ця дистанція зараз від Ласточкиного, від лінії фронту до Комишівки, це 13 кілометрів, тобто ми розуміємо, що це прифронтовий район абсолютно вже, Карлівка, Комишівка і так далі. Цю дистанцію ворогу буде дуже складно пройти. Якщо хтось думає, що прямо фронт тут посипеться, росіяни будуть накатом йти до Селидового, до Покровська і так далі, то ні, цього не станеться. Є всі шанси ворога зупинити на тривалий час в районі Семенівки, відразу ж тут, де бої зараз тривають, ну і далі вже дати серйозний бій, якщо ворог прорветься за Семенівку в районі Карлівки, Комишівки на іншій лінії оборони. Це так стосовно прогнозів, як події можуть розвиватися. Зараз же ми бачимо, що дуже активно воюють і винищують ворога наші військові в районі Степового Бердичів. Маємо кадри, зокрема, як бронемашина «Бредлі» веде свій вогонь. Це 47-ма бригада працює по цьому напрямку. Прямо в притул під'їжджають до ворожих позицій наші військові і розстрілюють там ворога потужною гарматою «Бредлі». Там крупнокаліберні такі установки стоять, які дозволяють, ну, вибивати серйозно і піхоту ворога із позицій. Ну, зрештою, ми бачили просто сутички, поєдинки такі «Бредлі» проти танків Т-90, тому нас немає дивувати, що ця БМП прямо працює надзвичайно ефективно, сміливо екіпаж її працюють і так далі. І от такі от кадри зафіксовані саме в районі Степового Бердичів, нові бої, які тут відбуваються. Крім того, є повідомлення про ротацію 110-ї бригади із Авдіївського напрямку. Бригада, яка обороняла цей напрямок і місто Авдіївка близько 2 років, написали її військові про те, що виходять на відпочинок вперше за 2 роки. 110-та окрема механізована бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка нарешті має шанс на відпочинок. Будемо набиратися сил, щоб знову вбити ворога. Це дійсно перша ротація за 2 роки. Підрозділам, що нас змінили, бажаємо витримки, якомога більше знищити росіян. Величезна подяка Авдіївській, Мирноградській, Покровській військово-цивільним адміністраціям і керівництву
Авдіївського коксохімічного заводу. От такий допис від наших військових. Ну і, власне, бачимо, що тут вводяться інші вже резерви, інші підрозділи для того, аби замінити 110-ту бригаду і продовжити оборону цього району. Далі у нас на південь від Авдіївки відбуваються бої в районі Мар'їнки, і ворог дещо зумів просунутися на північ від Мар'їнки в бік Красногорівки. Знаємо, Красногорівок у нас декілька є, і це та, яка біля Мар'їнки за 3 кілометри від лінії фронту вже розташована. Ворог тут підійшов до теж певного такого природного рубежу. Тут є долина ріки, яка протікає, і теж створює каскад ставків водосховищ, а за цією лінією вже починається село Красногорівка. Як бачимо, це таке велике селище, це навіть по карті видно, тут багато вулиць, велика забудова, є якісь промислові об'єкти, очевидно, вони читаються, чи це така школа велика, більше на промоб'єкт подібна. Ну, от росіяни, власне, підходять до цього села, і от вони якраз до цієї річки зуміли просунутися за останній час, фактично вже тут проходить лінія фронту, приблизно на 1.5 кілометра ворог просунувся на північ від Мар'їнки у цьому напрямку. Тут вибудовується лінія оборони, аби ворога стримати. На схід до Георгіївки просування не було зафіксовано, як і в районі Побєди на південь від Мар'їнки теж змін не відбулося. Але бачимо, що від Мар'їнки у всіх напрямках ворог веде активні штурмові наступальні дії. Ну і подекуди має успіх. Є село Новомихайлівка на південь від Мар'їнки, теж важливе у контексті розуміння цього району. Звідси росіяни пробують на село Костянтинівка пробиватися, яке тут є таким селом на перехресті усіх доріг, тому важливе з точки зору логістики. Росіяни контролюють східну частину Новомихайлівки і ведуть боротьбу за центральну частину цього села. Про розгром росіян біля Новомихайлівки, на в'їзді в це село, ми говорили в деталях вчора, показували кадри, де на тому в'їзді вклякло близько 20 одиниць ворожої бронетехніки. Їх знищили наші військові оборонці Новомихайлівки. Зокрема, тут задіяна 79-та наша десантно-штурмова бригада. Отже, Новомихайлівка – це важливе поле бою, і впевнений, не раз ми ще до нього повернемося. Ну, а зараз ще про роботи не поговоримо, адже тут з'явилися кадри теж боїв біля Роботиного. Росіяни штурмують Роботинський плацдарм і населений пункт Роботине із двох напрямків – з заходу і з півдня від Новопрокопівки. Ми це бачимо по карті, а ще зараз побачимо і кадри боїв, де вдалося знищити російського БМП. 3 противника, це бої, які вчора відбувалися, ну, принаймні, вчора відео з'явилося, і бачимо, що ця БМПшка була боєкомплектом начинена, згодом вона там здетонувала дуже яскраво і активно. Десант, кажуть, встиг втекти, але його наздогнали згодом FPV-дрони в цьому районі, ну, а от це бачимо момент детонації самої бронетехніки, самого боєкомплекту, який був там розташований. Дуже яскравий фейерверк. Також наші військові пишуть, що в цьому районі біля Роботиного відбувається ротація росіян. Частину 70-го мотострілецького полку відвели, закинули «Шторм-Зет». Ну, такі постійні дії на заміну тих підрозділів, які втрачають боєздатність, росіяни вчиняють. Також у цьому районі з'явилися кадри знищеної установки НАСАМ, спускової установки ППО української. Тобто це не точно Роботине, але це точно Запорізька область. Навіть є, здається, населений пункт. Зараз ми знайдемо дані про цей епізод боїв. І от якраз це ті кадри, які росіяни опублікували з дрона зняті, так? Це якраз момент того, як росіяни виявили ЗРК НАСАМ, це саме пускову установку, і уразили, навели на неї якраз Торнадо-С. А справа ця, вся ця історія відбувалася біля села Малишівка, недалеко від Запоріжжя, тобто на доволі солідній дистанції від фронту, але Торнадо-С, він б'є на десятки кілометрів, і
от нібито дістали з такої реактивної установки в цю систему ЗРК українську. Росіяни після влучання загорілися там ракети, боєкомплект, тобто це дійсно не схоже на макет, а на справжній насамс, який був знищений. Рідкісний випадок, насправді росіяни, як правило, просто вигадують, брешуть про такі свої успіхи на фронті, ну, але це той випадок, який треба визнати, бо є відеопідтвердження. Ну і ще хотів показати цікаве фото, яке, напевно, більше Авдіївки стосується, але воно може бути актуальним і для будь-якого іншого міста чи села, яке росіяни в лапках освобождають. Російські, бачимо, якісь зет, там, волонтери, і, ну, не хочеться вживати нецензурних слів, такі от персонажі з цієї їхньої окупаційної братії позують на руїнах якогось українського міста із прапором руського міру. Ну, там, відповідно, російська карта із окупованими територіями і їхній там триколор, аквафреш. Ну, а позаду бачимо, яке тло. Руїни, знищене місто. Ну, взагалі, це фото промовисте і не потребує окремих коментарів. Воно говорить саме за себе. Ось як виглядає «Руський мір». Напис «Руський мір» на цьому банері, він яскраво, власне, скажімо так, пасує до того, що відбувається за спинами оцих двох істот. І, здається, вони самі не розуміють, що вони щойно зробили, сфотографувавшись на тих руїнах, фактично проілюстрували собою, чим є «Руський мір», ідея цього «Руського міра», яку вони несуть своїм окупаційним військом, так, на новій території, знищуючи якраз от українські міста, села, виганяючи звідти і мешканців, і несуть біду, сльози, страждання, плач. Це складова, невід'ємна складова взагалі «Руського міра», як уявлення про те, яким має бути світ. Розбитим і, власне кажучи, знищеним аж до фундаменту. І де нормальне життя абсолютно неможливе. Ну, тим часом з'явилися в нас також кадри того, що українське військо активно озброюється. Наші військові опублікували відео із новими САУ Богдана. Таких САУ у місяць український оборонпром виготовляє до 6 одиниць. І багато підрозділів артилерійських вже отримують такі самохідні артилерійські установки. Відео офіційне, тобто його можна поширювати, публікувати. Це, власне, обкатка таких САУ на полігоні. Ну, але знаю від наших військових, з багатьох підрозділів, що ці установки справді надходять регулярно у військо, надходять на фронт, вже працюють. Зрештою, ми бачили вже і кадри влучання ланцета по такій САУ, і витримала, до речі, броня, і кабіну не пробив ланцет, і машина витримала, навіть пряме влучання ланцета. Ну, були і кадри зі знищеними Богданами, нещодавно росіяни одним таким епізодом хизувалися, але це вже оновлені наші САУ, їх на фронт передано понад 30 одиниць, от принаймні станом на грудень 23-го року була публічна інформація про те, що більше 30 таких машин на фронт передані, ну і бачимо, що вони дуже виглядають сучасно, класно абсолютно, ведуть вогонь калібром натівським уже 155 мм, ну і дозволяють знищувати ворога на солідній відстані в десятки кілометрів. Навіть ці Богдани вже, здається, на чеському шасі від Татри. Від вантажівок Татра роблять. Раніше це були інші шасі, інша основа. Це від Краза, якщо не помиляюся. Ну, але зараз побачимо, власне, яку модель, яку вантажівку, яку, власне, модель шасі, платформу виберуть наші військові для того, аби розвивати оцей напрямок української самохідної артилерійської установки. Ну, і Нідерланди закупили в Чехії теж САУ для наших збройних сил. Називається вона «Діта». Є багато назв цих САУ, і чеських, і словацьких, і Дана, і Сузана, в нас Богдана, це от Діта. Теж вона виглядає дуже цікаво, ця машина, як бачимо, такий трансформер, прям футуристичний, зараз покажемо ще з іншого ракурсу цю машину, от як вона виглядає із фасадного, що називається, фронтального боку. І це теж машина, яка працює 155-м
калібром натівським з дальністю стрільби до 40 кілометрів. Кажуть, що розроблена на оригінальній чехословацькій концепції гаубиц Дана ВЗ-77, теж побудованих на шасі вантажного автомобіля «Татра», але удосконалена, має високий рівень автоматизації, скорострільність, два члени екіпажу достатньо для того, аби управляти, керувати і вести вогонь із такої САУ водії-командир, боєкомплекс становить 40 снарядів. Ну, коротше кажучи, такі сучасні машини Нідерланди закупили в Чехії для України. 9 таких машин з таких САУ артилерійських установок вже закуплено. І кажуть, що це перша така партія, а буде і продовження. Діта її назву. Як хто дивився індійський фільм або чув про нього Зіта і Гіта, то легко запам'ятати. Далі поглянемо ще на супутникові знімки падіння російського А-50 літака. Просто приємно подивитися на місце, де цей літак востаннє торкнувся землі, скажімо так, після падіння. Літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, другий збитий за останній час біля Азовського моря на узбережжі, цього разу у Краснодарському краї. Він впав біля хутора Трудової Арменії. І ось це місце, яке позначено червоним квадратиком. Це якраз місце останнього спочинку цього літака. Він там і згорів. Площа пожежі 4,5 тисячі квадратних метрів вигоріло там у полях. І навіть супутника видно місце цього падіння, цієї пожежі. Ніхто не вижив, 10 членів екіпажу загинуло. Бачимо, Радіо Свобода, російська редакція, опублікувала супутникові знімки місця падіння цього літака. І таке підтвердження маємо, що літак був знищений. Ну і також наприкінці обговоримо ще коротко реакції на ідею Еммануеля Макрона допомогти Україні військами, тобто якимись іноземними легіонами, контингентами, які би підсилили українську армію чисельно і якісно. І є різні реакції. Вже за кілька днів вчора ми обговорювали про те, що Польща заперечила, Чехія заперечила свою участь у такому проєкті, тобто наразі ці країни не готові відправляти в Україну війська, але, наприклад, глава Генштабу армії Нідерландів прокоментував ситуацію приблизно так, що зараз Нідерланди не розглядають такого варіанту, але його треба обговорювати, і ми маємо бути відкриті до різних сценаріїв, до різних можливостей в майбутньому. Ну, а, наприклад, в Міністерстві закордонних справ Литви вважають вартою уваги ідею Макрона щодо західних військ для України, і поки західні країни шукають способи подальшої допомоги Україні в війні проти Росії, то міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс каже, що варто замислитися над ідеєю Еммануеля Макрона щодо можливості розміщення союзниками сухопутних військ на українській території. Він про це написав у соцмережі X або Twitter. Пише дослівно таке міністр закордонних справ Литви. Доля Європи вирішується на полі бою в Україні. За часів подібних до тих, в яких ми живемо, дуже необхідне політичне лідерство, амбіція, рішучість мислити нетрадиційно. Ініціатива вчорашньої зустрічі в Парижі заслуговує на увагу. Ось такі слова литовського міністра-дипломата. Що ж, може, ви знаєте, і змінитися ситуація, і що з цього зерна, яке посіяв Макрон, може і прорости доброго для нас. Почекаємо, тут не будемо спішити, поки тривають дебати, але справді ідея, запропонована Макроном, доволі нова, незвична, її багато хто відкидає, критикує, але є і такі країни, бачимо, на рівні урядів, які прислухалися і готові говорити далі, а може і діяти далі. Друзі, на цьому дякую вам за увагу, за те, що додивилися від початку до кінця наш сьогоднішній випуск. І не забувайте про коментарі, лайки, будь-яку активність під нашим відео на YouTube. Це нам дуже допомагає працювати і розширювати нашу аудиторію, підписки на канал, усі ваші реакції, поширення важливі. Дякую кожному і побачимось завтра.